Вітаємо. І зараз я хочу представити спікерку першу. Це Інна Драганчук, заступниця міністерки у справах ветеранів. Пані Інно, я вас вітаю. Розкажіть, будь ласка, що зараз відбувається, як наша команда, як вас зустрічають. Ми всі бачили ці неймовірні овації, які ви здобували всюди, де була наша команда. Ми бачимо, що вже є перші перемоги. І тож пишаємося нашими учасниками. Як обстановка там? Розкажіть, будь ласка. Доброго дня, друзі. Відбувається наступне. Відбуваються спортивні змагання, і в той самий час відбуваються інформаційні змагання. І фактично одна з найбільш важливих складових, через яку всі ми їхали на ці змагання. Окрім перемог на п'єдесталах, наша збірна виборює право доносити правду, максимально розповідаючи колегам, всім оточуючим тут про те, що насправді відбувається в Україні, наскільки страшна війна Росії проти України, ну і фактично бути на передовій, але в значенні того, що замість спортивних снарядів дуже часто тут просто снаряддя правди і істини, яку ми можемо сьогодні говорити про нашу країну. Звичайно, у нас є медалі, вони тішать більше, ніж будь-коли, вони асоціюються в цілому з нашою перемогою, кожна з таких маленьких перемог, вона перетворюється на одну велику, яку ми наближаємося масиль всіма можливо, ну, завдяки всім нам. Да? Але основна задача – це озвучити про те, що відбулося з Тайрою, яку ми намагаємося врятувати всіма можливими шляхами. Це ситуація з Маріуполем, і ми намагаємося пояснити колегам, наскільки важливо бути залученими всім, незалежно від статусів і своїх позицій, розповідаючи про те, як не дозволяють нам створити гуманітарний коридор, як ми не можемо вивезти звідти наших поранених громадян, наших військових і їх родини. Ну, я маю на увазі поранених військових. Ну, власне, це багато фронтів, які не обмежуються виключно змаганнями спортивними і спортивними аренами, тому дуже складно описати одну єдину тезу, ну, насправді, місію нашої присутності тут. Але абсолютно всі учасники, наша команда, збірна, всі члени супроводу, це єдине ціле, це такі агенти змін від України, зараз на міжнародній арені, пишаються абсолютно всі, без перебільшення, і це дуже сильно наснажує. Наснажує, я думаю, більше, ніж будь-коли, така підтримка. Це, якщо коротко і емоційно. Дякую. Дякую, Інно. Я хочу представити національну координаторку ігорних скорених Оксану Горбач. Пані Оксана, розкажіть, будь ласка, як емоційний стан у команди, як приймають вас там? Усім вітання. Зараз можу сказати, що збірна переживає непростий момент, тому що виїзд з України, в якій відбувається війна, і відповідно з умов, в яких перебували учасники збірної, адже більша половина збірної служить, є військовослужбовцями і перебуває в силах чи територіальної оборони, чи Збройних сил, чи Національної гвардії. І відповідно виїзд за кордон в ці умови, в яких мирне життя, цвітуть сакури, магнолії, не дається просто ніколи будь-якій особі, яка виходить з зони бойових дій, а тим більше не відбувається за декілька днів. І тому я розумію, що фізично збірна тут, але думками, емоційно вони досить часто не тут, а там разом зі своїми побратимами, зі своїми посестрами, там, де відбуваються бойові події. І відповідно це не є просто для нас зараз бути повністю емоційно тут, але що для нас є зрозумілим, це те, що ми тут робимо, як збірна. І можу сказати, що якщо говорити про дух збірної, він в першу чергу завжди був сильний, тому що ті цінності, які розділяє Invictus, а це є сила духу, обов'язок, підтримка один одного, взаємодопомога, завжди були сильними в нашій збірні, але зараз стали ще сильнішими. Цей дух збірної орієнтований на те, щоб підтримувати один одного, виконати свою місію, своє завдання, свою задачу на цю поїздку надзвичайно потужний. Кожен готовий вкладати все, що має, в те, щоб отримати перемогу на усіх фронтах, на яких ми боремося. Без тренування в спортивних полях, без фактично
там тренування в суттєвого, да, в медіа, там якихось взаємодіях на інформаційних полях. Всі учасники збірної говорять з націями, говорять з посадовими особами, з високими особами про Україну, про бойові дії, які відбуваються в Україні, ту підтримку, яка потрібна Україні для того, щоб виграти цю війну. Відповідно, сила духу надзвичайно потужна, і я бачу це по тому, яким чином учасники заходять на поле, так, розуміючи, що ми півтора, багато хто і більше місяців не брали участі взагалі у жодних тренуваннях. Але це з розправленими плечами, високо піднятою головою, учасники заходять на поле бою спортивне і отримують там перемогу, в першу чергу позиційну, тому що вони вже там і вони показують, що це Україна, дуже сильна, дуже горда країна, не скорена, не зламна, яка бореться за свою свободу, за право вирішувати свою долю, але разом з тим виборюємо медалі і перемоги у інших націй. І ця боротьба непроста, учасники приїхали підготовлені, на відміну від української збірної, але тим не менше, вже вчора і сьогодні бачимо, що Україна так чи інакше вкладає все, що має, в усі фронти, на яких бореться, і отримує на них перемогу. Мені здається, це дуже позитивна історія і для українського народу, який спостерігає за нашою збірною, тому що ці перемоги можна транслювати і на інші поля. І це емоційно підтримує нас, команду забезпечення, коли ми бачимо, що ми можемо от цей позитив принести в Україну і цей позитив показати українському народу, який дивиться зараз на наших бійців. І от дійсно вважаю, що оці хлопців куди не постав, от там вони будуть захищати честь, гідність нашої країни. І ось таким от задором, з таким запалом ми заходимо на всі змагання. Тому що це наш обов'язок, це наша задача. Відповідно, зараз ми її виконуємо. Через тиждень ми будемо вже повертатися додому. Знову ж таки на свої пости, там де ми служимо, там де ми виконуємо свій обов'язок вдома. Так, Оксано, саме так і є. Я хочу сказати, що ми пишаємось неймовірно всіми учасниками ігор нескорених, і ми слідкуємо за всіми перемогами. Ми бачили вже перемоги наших із трибунців і тих, хто штовхає ядро. Розкажіть, будь ласка, і ми знаємо, що вже сьогодні є якісь перемоги, про які можна говорити. Розкажіть нам про перемоги. Можливо, я в цьому місці передам слово нашим спортсменам, які сьогодні присутні, які виборювали ці медалі. Зокрема, з нами сьогодні Родіон Сіддіков, який вчора виборов золоту медаль. З нами сьогодні представники стрілецької команди, які вибороли сьогодні срібло. Давайте передамо їм слово. Давайте, друзі, ми неймовірно вами пишаємось. Тож, прошу, розкажіть, будь ласка, як відбувалося все це? Вітаю всіх. Вітаємо вас. Ставте запитання. Я знаю, що ви принесли команді першу золоту медаль. Розкажіть, будь ласка, наскільки це було важливо для вас? Я розумію, що це надважливо для нас, але чи ставили ви собі за мету отримати і здобути саме золото перше для команди? Я вважаю, що команда зробила просто, почала змагання на хорошій ноті, ну я впевнений, що пісня буде далі теж гарна, і закінчимо ми теж на хорошій ноті, да. Так що я просто прийняв участь, частичку свою вложив, що смог, то і зміг. Вийшло, так вийшло. Вийшло чудово. Я більше не буду. Вийшло насправді чудово, дякуємо вам. Може, хтось ще з команди хоче розповісти? Слава Україні! Героям слава! Сьогодні команда стрілецька закінчила виступи, які тривали два дні. В підсумку ми маємо командне срібло. Була можливість піднятися вище, але наш стан тренованості нам не дозволив. Трошки забракло, але всі задоволені, і ми маємо розуміння нашої командної спільноти, команди підтримки. Вони розуміють, як то складно морально було. І, в принципі, ми задоволені. Робота була хороша, і ми все зробили.
Ми вам дуже-дуже дякуємо і вітаємо вас, бо розуміємо дійсно, що це тільки завдяки вашому надсильному характеру ви здобуваєте такі перемоги. Пані Інно, Оксано, скажіть, будь ласка, наскільки ми розуміємо, донька Тайри бере участь у цих змаганнях? Розкажіть нам про це. Вона прийняла таке рішення замість, я так розумію, мами взяти участь у змаганнях? В першу чергу хочу сказати, що для нас, як для збірної, було ще дуже задовго до виїзду надзвичайно важливо зробити все можливе для того, щоб визволити Тайру з полону. Ми консультувалися і працювали у взаємодії з Міністерством у справах ветеранів і, відповідно, з іншими службами, які займаються визволенням з полону наших полонених. І фактично протягом цих декількох тижнів чекали, ну скажімо так, як будуть проходити ці перемовини. І зараз, в даний момент, ми вже розуміємо, що надзвичайно треба потужно запускати публічну кампанію для того, щоб привернути увагу до питання полону Тайри, оскільки без цієї публічності, очевидно, їй може загрожувати ну, фізична розправа там, чи судова справа. Ну і загалом ми не розуміємо, де вона, як вона, ми хочемо її визволити. Для цього потрібна увага міжнародної спільноти, для цього потрібна увага журналістів, преси, відповідно, створити міжнародний тиск на тих осіб, які приймають рішення по її справі. Відповідно, тут у нас, як у збірної, є багато різних можливостей, оскільки ми на платформі, де зібралося 20 націй, великих, потужних, величезна присутність преси, величезна увага до України. І саме тому, коли ми планували цю поїздку, ми відразу розуміли, що ми дуже хочемо бачити її родину. Ми спілкувалися з її чоловіком і з її дочкою. На жаль, чоловік не зміг приїхати, але дочка змогла, і вона з першого дня разом з нами. Ми її залучаємо у всі наші заходи. Вона разом з збірною виходила в рамках параду націй на сцену замість своєї мами. І взагалі хочу сказати, що Тайра постійно з нами, тобто на наших заходах, на всіх, на офіційних посольствах, на відкритті там і так далі, на спортивних змаганнях Тайра разом з нами, разом з повідомленням, хто вона, що з нею сталося, і закликом допомогти її визволити. У нас є ще одна втрата в команді, дуже болюча, це втрата Діми Судорука, нашого тренера зі стрільби з лука. І це сталося настільки нещодавно, ще навіть двох тижнів немає. Це рана ще не зажила зовсім. Це дуже для нас тяжке питання для обговорення. І коли ми їхали, для нас було так само важливо, щоб він був разом з нами, щоб люди знали, що цей мужчина з нами був на зв'язку до 4 квітня включно. Він хотів поїхати, планував поїхати, був готовий поїхати, а наступного дня загинув. І тому у нас з нами його фотографія, так само банери інформаційні, які так само постійно з нами. І на самій церемонії відкриття було 2 пустих місця, яких було дуже добре видно, тому що вони, знаєте, так просто от виділялися на фоні повністю заповненого залу. Цих 2 пустих місця наша збірна втратила, наразі немає разом з нами 2 учасників, і це дірка, яку нічого не може заповнити. Тайру треба повертати, але Діма, на жаль, вже не з нами. Але з другого боку, пережити цю втрату нам допомогла насправді мені особисто. Я буду про себе говорити. Розмова з нашим президентом, який сказав, що Діму видно в нашій роботі, у виступі учасників збірної. У кожному їх виступі видно його часточку, тому що він вкладав свою працю, все, що він мав, всю свою душу цих хлопців і дівчат. І для мене це було надзвичайно потужно і. Я це дійсно отак от і сприймаю. Те, як хлопці виступають, це от є відображенням того, яким чином він з нами працював. Це частина його душі, це частина його роботи. І відповідно на всіх заходах ми його завжди згадуємо, і він просто завжди з нами, тому що з нами його фотографія. І це відповідно та частина поваги, яку ми маємо до втрачених нами членів нашої збірної. На жаль, не тільки їх ми втратили, в нашій спільноті Ігор Нескорених є інші втрати. Діма Олійник, член збірної Ігор Воїнів, члени відбіркових етапів. Це не можна передати словами, наскільки це тяжко втрачати людей, з якими
ти так багато часу проводив разом і просто вже як злився, здружився, зріднився всіма своїми силами душі. Відповідно, для нас надзвичайно важливо, щоб весь світ бачив, що ми, по-перше, вимагаємо від них підтримки у питанні безпосередньо визволення Тайри, в питаннях, в тому числі, створення гуманітарного коридору для Маріуполя, підтримка військова, гуманітарна, фінансова, посилення санкцій. Це те, що ми хочемо побачити від націй, які беруть участь у іграх нескорених, і про це ми постійно говоримо. А Аня Пузанова, вона бере участь абсолютно в всіх наших заходах. Зараз вона стріляє, вона вийшла в фінали і зараз бореться за бронзу. Я думаю, що коли її мама побачить це після визволення, вона щиро буде рада за те, що вона, її місце не пустувало на цих змаганнях. І кожен раз, коли стріляє Аня, я думаю, що кожен задає питання, хто ця дівчинка, і завжди отримує відповідь, це дочка Тайри. А хто така Тайра? Це український медик, яка зараз взята полона. Що ми можемо зробити, щоб її визволити? А ось ми можемо поговорити з нашими політиками, ось ми можемо поговорити, розказати про це в соціальних мережах. І таким чином ми створимо інформаційне поле, в якому всім буде зрозуміло, що треба Тайру визволяти, і, можливо, цей меседж нарешті таки дійде до тих людей, які приймають рішення по її справі. Оксано, ми розуміємо, що зараз дійсно прикута увага ЗМІ до нашої команди. А чи відчуваєте ви підтримку від тих осіб, що займаються організацією заходу, чи від команд, з якими ми разом змагаємося у цих іграх? Вже є таке відчуття, що нас дійсно підтримує вся міжнародна спільнота? Ну, я би хотіла додати ще до Оксаниного частини. У нас не буває жодної зустрічі, чи то найвищий рівень прем'єр і принц Гаррі, чи то колеги наші з інших відомств, які би не знали про нашу втрату Дмитра і про Тайру. Тобто вони настільки всі обізнані, і це говорить про те, що наша інформаційна кампанія і всі шляхи, які ми використали для того, щоб донести про наші позиції ще до нашого приїзду, говорить про те, що ми обрали дуже правильний шлях. Щодо підтримки загальної пересічної, то коли наш літак приземлявся в Амстердамі, команда літака побажала перемог нашій збірній. Окреме оголошення про те, що подорожує на цьому літаку збірна України, і вони всім абсолютно бортом привітали нашу команду, побажали перемог на всіх можливих фронтах. Ну, тобто це від моменту ще нашого приземлення до постійних зустрічей з колегами зі всіх країн, і вона відчувається настільки сильно, що, наприклад, можуть на вулиці мешканці зустріти членів нашої збірної і запросити до себе додому на чай. Тобто просто мешканці Гаї запрошують до себе додому ввечері, в 8 годині вечора, щоб просто поспілкуватися на кухні, випити чай і розпитати про Україну. Ну, ви розумієте, да? Це про те, що поза політикою. Це просто відкрити свої двері для того, щоб напоїти смачним солодким чаєм людей, на кому побачили прапор України, і просто щиро з ними поспілкуватись. Я також і хотіла додати, з точки зору саме платформи Invictus, буквально, здається, це був другий день нашого приїзду, у нас було прийняття в посольстві США, з якого ми поверталися і досить довго стояли в корках. Ми, мабуть, десь на півгодини запізнилися на інший офіційний захід, який організовував мер Гааги і міністр оборони Нідерландів. І, відповідно, ми запізнилися на півгодини, захід не починали півгодини, тому що українська збірна не доїхала. І, відповідно, нам потім вже казали, що десь стояла, я так зрозуміла, чи машина, чи десь от колона, в тому числі з принцем Гаррі, з його дружиною Меган Маркл, і ніхто не починав захід, тому що українська збірна ще не доїхала. І коли ми приїхали, нас не пускало security, тому що перекрили все, там вже високі гості. Я дзвоню нашому тренеру, який там всередині, нас не пускають. І почалося світопредставлення, повибігали люди, Україну пропустіть негайно. І ми зайшли всередину, люди встали, плескали в долоні.
І неодноразово це повторювалося, ці от такі от овації неодноразово протягом багатьох цих днів. Тому я думаю, що якщо ви бачили відкриття, те, яким чином всі абсолютно спікери сказали про свою підтримку Україні, це було дуже, дуже потужно. І, в принципі, можу сказати, що як збірна, ми відчуваємо цю підтримку і як збірна, але як і представники українського народу. І коли я говорю з людьми, кожен підтримує і, скажімо так, висловлює слова, які говорять про дуже добре відношення до України, надію на те, що скоро закінчиться ця жахлива війна, і саме важливе бажання допомагати. Пересічні члени інших збірних підходять і питаються, може когось треба розмістити, я живу в Канаді, а от я живу в Нідерландах, а от я живу в Великобританії, якщо комусь треба житло, ви скажіть, можливо, от я можу їх в себе розмістити. Звичайно, що це такий рівень більш такий точкової допомоги, але так само багато про що говорить з точки зору підтримки України. Я хочу додати, що якби уряди інших країн підтримували Україну на своєму рівні так, як нас підтримують їх громадяни, то ця війна вже давно була би переможена Україною. Це дуже важливо розуміти. Але поки що, на жаль, доводиться, ну, скажімо так, підніматися з рівня комунікації просто на рівні громадян. Але повірте, якби нас так підтримували ці уряди, то ми б вже давно перемогли. Це надзвичайно приємно. Оля, я передам слово Володимиру Мусяку, член збірної України. Так, Володимире, вітаю вас. Всім доброго дня. Буквально пару слів з приводу, як підтримують нас команди, так? Коли відбуваються якісь змагання, і в перервах між змаганнями можна піти попити водички або посидіти відпочити. Цей час нас інколи навіть не завжди відпускають попити воду члени інших команд. Вони підбігають в перервах, кажуть, розкажи нам щось про Україну, розкажи нам правду, розкажи, чи нам не брешуть наші ЗМІ. Тобто вони, знаєте, вони прагнуть інформації. І для них за честь вони дуже просяться, а тебе є право України? А можеш, будь ласка, його розгорнути, і ми разом з вами сфотографуємось. Тобто підтримка йде на всіх рівнях абсолютно.